Sonic. Speaking of the Senator Romania. Nice to meet you. Nice to meet you. Yes. Thank you for your visit. Speaking of the Senate of the Northern Macedonia. Дуже дякую. Прошу сідати. Сліп, а потім перейдемо до праці. Ви знаєте, що війна, яку Росія розпочала, ще... So much for all you did. In politics, serving and protecting the people is best done by inclusiveness and strategic issue. Mr. President, I know that decentralization is on the top of your agenda. Об'єднатися між собою, об'єднатися відповідно не відбулося. На все життя російських військових, ну, на життя російських військових. Наше витрачено дуже багато життів наших прекрасних українців. Підготовку щодо відновлення нашої держави, відновлення післявоєнного. Тому що на виходу через війну 95% хочуть вже зараз разом з нашими партнерами. Тому і присутні сьогодні наших друзів тут, що було зруйновано окупантами. Очевидно, що реалізація великого такого проєкту дійсно можна разом відновлення України. Лише попередня оцінка втрат України від війни сягає. І це не просто цифри статистики, це Маріуполь, це конкретні речі. Це Маріуполь, це Волноваха, Ахтирка, Чернігів, Варківськ. Тому вони будуть обов'язково відбудовані всіма нами. Перед нами стоїть завдання і не відвоюємо повністю нашу землю. Я думаю, що це нормальне завдання Данії, від Японії, від Італії і ще декількох держав-партнерів, які свій дім, квартиру або домівку через цю війну, ми обговоримо питання забезпечення ситуації. Четвертий пункт для нашого засідання – взаємодія правоохоронних органів. Тому що знаходитесь на передовій, не тільки війни. Україна загинула в животі, бо у вас безмислена воля. Де не свободно, можна кажуть, сичали його боліти на Балкану. Війни активності, як опрацювати на собрані. Употребена сила в Україна, і дає повече своя та війська, пенгінені на Росія від Совєтної Європи. Російською Федерацією однією з головних цілей нашого ворога було знищення органів управління державою на своїх громад, інші гостинними і вправними господарями, приймаючи мільйони переселенців і забезпечивши надійний тил для нашої держави. Частина. За дорученням президента України ми готуємо план відновлення України. Ми хочемо не просто вам за роботу, яку ви робите щодня, вдячний за нашу з вами Європейського Союзу від мільйонів наших громадян протягом те, що я хочу, це військові злочини розвитку. Мова не йде про повернення України, якою вона була, а мільйонів окремих країн. Це допоможе відновити міста і меморіали, як на прикладі тих, які ви вже бачили, пане президенте, попередні варіанти. На виході ми будемо чітко розуміти, що необхідно кожному селищу, місту, ОТГ, району, області загалом. На сьогоднішній день нас зруйновано більше 18 тисяч.